Впродовж останніх місяців труднощі в роботі пенсійників створює Рівненська АЕС. Починаючи з квітня, підприємство не своєчасно сплачує внески, а відтак пенсійний фонд недоотримує мільйони гривень. Надходження ці не надійшли 25 числа, як записано по строках, а вони надійшли в останній день місяця, тим більше після робочий день. Їх вже не використав пенсійний фонд. Нарахування за червень в сумі 4,5 мільйона гривень надійшли взагалі 1 числа. За таких умов, кажуть, в пенсійному фонді доводиться брати позички у банку, аби профінансувати всі виплати вчасно. Пенсійники переконані, якби до атомки застосували фінансові санкції, до своєчасної сплати внесків там би ставились більш відповідально. Однак, чи не найбільші проблеми в області створює Рівненський аеропорт. З листопада 2007 року це 250 працівників, які в періодах працювали, їм не зараховано страховий стаж. 53 з них вже на сьогоднішній день пенсіонери, яким для призначення пенсій ці періоди не зараховані. 5 пенсіонерів в цьому році йдуть на пенсію, 5 – в наступному. Цю проблему можна вирішити на рівні області, кажуть пенсійники. Оскільки аеропорт – комунальне підприємство, його борг мали б погасити з обласної казни. Тоді б працівники литовища отримали свої законні пенсії. Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».